Доброго ранку, мої малята! Розпочинаємо заняття з фізичної культури. Сьогодні нам на занятті знадобиться ось така іграшка, довга іграшка. Це може бути гусеничка, чи змійка, чи крокодильчик. Приготуйте, будь ласка, таку іграшку і розпочинаємо наше заняття. Перша наша вправа. І так, крокуємо з вами зі змійкою. Ручки поклали до грудей і пішли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Змійку підняли вгору. Стали на шпиньки і йдемо. Дивимося вперед, спинку тримаємо рівно. Повертаємось. Змійку заходимо, стали всі на п'ятах, йдемо з вами на п'ятах, ось так. Підняли змійку вгору, йдемо піднімаючи високо коліна і торкаємось до змійки, ось так. Далі слідуючи право повертаємося і робимо крок уперед, випад. Раз, ще випад, два і поруч. Випад, три, чотири, повертаємось. Раз, два, три, чотири. Раз, і стали усі. І наступне, побігли ми з вами, побігли, високо піднімаючи колінка. Назад змійку торкаємося п'ятими до змійки. Ось так. Продовжуємо нашу вправу. Тримаємо змійку попереду себе і крокуємо, перешагуємо через змійку. Вперед. Раз, два, назад. Три, чотири, уперед. Раз, два, назад. Три, чотири. І остання наша вправа для відновлення дихання. Піднімаємо змійку вгору, робимо вдих носиком. І опускаємо донизу, видих ротиком. Починаємо вдих. І видих. Розпочинаємо вправи для профілактики та зміцнення. Вхідне положення. Лежачи на спині, змійка в опущених руках. На рахунок один підняти руки вгору. На рахунок два відвести назад за голову. На рахунок три перенести вперед. На рахунок чотири повернутись у вихідне положення. Починаємо вправу. Вихідне положення. Лежачи на спині, руки зі змійкою підняті вгору. На рахунок 1, 2, 3 нахиляти руки праворуч, не відриваючи спини від підлоги. На рахунок 4 вихідне положення. На рахунок 1, 2, 3 нахиляти руки ліворуч. На рахунок 4 вихідне положення. Вихідне положення. Лежачи на спині, руки зі змійкою підняті вгору. На рахунок один підняти праву ногу вгору і торкнутися змійки. На рахунок два вихідне положення. На рахунок три
Починаємо вправу. Вихідне положення. Лежачи на спині, на змійці, руки за головою, ноги зігнуті в колінах. На рахунок 1-2 високо підняти сідниці. Виконуємо місток, спираючись на плечі та ступні ніг. Починаємо вправу. Вихідне положення. Лежачи на спині, на змійці, руки в сторони, ноги зігнуті в колінах. На рахунок 1 спірально повернути хребет ліворуч, припіднявши праве стегно. Водночас голову повернути праворуч. На рахунок 2 повернутись у вихідне положення. На рахунок 3 виконати поворот в інший бік. На рахунок 4 повернутись у вихідне положення. Починаємо вправу. Вихідне положення. Лежачи на животі, руки зі змійкою витягнуті вперед. На рахунок 1-2 припідняти руки та ноги. На рахунок 3-4 повернутись у вихідне положення. Починаємо вправу. Вихідне положення. Стоячи на колінах, прямі руки зі змійкою за спиною. На рахунок 1 прогнутися назад, торкнутися змійкою п'яток. На рахунок 2 повернутися у вихідне положення, виконуючи вправу не опускати голову. Починаємо вправу. Вихідне положення. Сидячи, спираючись ззаду на руки, змійка під колінами прямих ніг. На рахунок 1, піднімаючи сідниці, згинаючи коліна, прогнути спину та пересісти за змійку ближче до п'яток. На рахунок 2, повернутись у вихідне положення. Починаємо вправу. Вихідне положення. Сидячи, ноги навкрест, руки зі змійкою опущені донизу. На рахунок 1 підняти руки вгору, зробити вдих. На рахунок 2 зробити видих і повернутись у вихідне положення. Починаємо вправу. Вихідне положення. Стоячи, ноги нарізно, руки зі змійкою підняті вгору. На рахунок 1 нахилитися, не згинаючи коліна, і покласти змійку на підлогу. На рахунок 2 піднятися, руки на пояс. На рахунок 3 нахилитися, взяти змійку, підняти руки вверх. На рахунок 4 вихідне положення. Починаємо вправу.
вихідне положення, стоячи, права нога відведена вперед. Змійка лежить на ступні, руки в сторони, спина пряма. На рахунок 1-2 підняти праву ногу вгору, згинаючи коліна і утримуючи на ступні змійку. На рахунок 3-4 повернутись у вихідне положення. Повторити те ж саме з лівою ногою. Починаємо діти наші основні рухи зі змійкою. І так, перша вправа. Поставити п'ята на змійку, а носочки на підлогу. Ручки в сторони, дивимося вперед і йдемо з вами по змійці. Наступна вправа. Носочки йдуть у нас по змійці, а п'яті по підлозі. Ручки в сторони і пішли. Ще поставили ручки в сторони і йдемо прямо по змійці. І п'яти, і носочки в нас йдуть по змійці. Наступна вправа. Ручки на пояс. І йдемо з тестом кроком між змійкою. Ось так. А тепер руки за голову. Наступна наша вправа. Стали на коліна. Руки поклали на пояс. І йдемо з вами між змійкою. Клали ручки за голову і змійка між колінками. Піднімаємось на ніжки і зараз будемо ми з вами стрибати. Ось так, стрибаємо. Повертаємось і ще раз пострибали. А зараз будемо з вами бігти. 1, 2, 3. Почали. І ще. Молодці, малята. Ось наші вправи закінчено. Прийшов час нам пограти веселу гру. Рухливу гру, яка називається «Хвіст, голова». Грає весела музика. Ми з вами танцюємо, стрибаємо, бігаємо. А коли ви почуєте команду «Голова», вам потрібно швиденько побігти до голови. Чи почуєте «Хвіст», вам треба швиденько побігти до хвоста. Ну що, ви готові зі мною пограти? Ну тоді рухаємось! Голова! Хвіст! Хвіст! Ну що, дітки, вам сподобалась наша іграшкова змійка? І мені теж. Ми сьогодні з вами робили багато вправ зі змійкою. Ходили, бігали навколо, стрибали і грали в рухливу гру, яка називається «Хвіст-голова». І так, дітки, до побачення, до зустрічі, будьте здорові!